Президент Володимир Зеленський зустрівся з американським очільником Дональдом Трампом. Сторони говорили про безпеку і проекти щодо енергетичної незалежності від Росії. Дональд Трамп також заявив, що такі держави, як ЄС, Франція та Німеччина, мають більше допомагати Україні. Крім того, закликав Зеленського до співпраці з Москвою для врегулювання збройного конфлікту. Український президент запросив американського колегу відвідати Київ, хоча й не отримав конкретної відповіді, коли цей візит може відбутися. Також Дональд Трамп запевнив, що під час телефонної розмови з Зеленським 25 липня не чинив тиску на нього щодо розслідування проти сина свого політичного конкурента Джо Байдена. І очільник України це підтвердив. Гадаю, ви вже все прочитали. Вибачте, але я не хочу бути втягнутим у демократичні відкриті вибори у Сполучених Штатах. Думаю, ми мали хорошу телефонну розмову. Все було нормально. Ми говорили про багато речей. І думаю, і ви читали, ніхто мене не підштовхував. Іншими словами, ніякого тиску, оскільки знаєте що? Жодного тиску і не було.